Хмельницької області готується зустрічати евакуйоване населення з Херсонщини. В Городоцькій міській територіальній громаді наразі підготовлено місця для прийому громадян. Це перша локація, яка буде приймати. Загалом по області підготовлено близько 2000 місць під евакуацію і під розселення. Тому зараз прибуває евакуаційний потяг. І перша група людей буде розселятися. Обласна адміністрація наразі працює по забезпеченню першою необхідною гуманітарною допомогою. І вчора вже відправлена машина із питною водою, 22 тонни. Також сьогодні завантажується, буде відправлено близько 15 тонн пального. І на завтра вантажиться також ще одна вантажна машина, теж 22 тонни питної води. Крім того, проведено роботу і завдячуючи нашим розгалуженим зв'язкам і відносинам з міжнародними партнерськими організаціями. Вчора досягнуто домовленості, готується до відправки 20 генераторів.